Вітаю до вашої уваги. Правда тижня, що минає. Наші журналісти вже підбили інформаційні підсумки та розкажуть вам про найцікавіше. Матінка Зозуля в пологовому будинку породілля залишила своє немовля. Мінімальна зарплатня зросла, тож час і комуналці здорожчати. Міські посадовці затвердили нові тарифи на квартплату. Крок життя. У Львові оголосили благодійну акцію зі збору пластикових корків. Ще одна зозуля цього тижня у львівському пологовому будинку породілля залишила своє немовля. Лікарі одразу ж заявили до поліції, однак кримінальне провадження відкривати не стали. Наші журналісти дізналися, в якому стані малюк та яка його подальша доля. Тут, на порозі львівського пологового будинку, щасливі татусі зустрічають своїх коханих дружин з маленьким теплим подарунком – сином чи донькою. Та на це немовля ніхто не чекатиме, адже новонароджену дівчинку мати покинула на поруки медиків. Нині ж карапуз почувається добре. Маленька красуня з апетитом їсть і вже оклигує від важкого народження. Дівчинка народилася з вагою 2,850 і довжина 48 сантиметрів. Загальний стан дитини задовільний, вона почувається добре. Ми, звичайно, годуємо її сумішю штучно, тому що мами немає. Напередодні посеред ночі карета швидкої привезла жінку у третьому періоді пологів. Дитина з температурою тіла у 35 градусів майже закоцюбіла. Як з'ясувалося, горе-мати народила дитину примісінько на вулиці. І вже тоді сюди, у пологовий будинок, їх доставила швидка. Тут жінці разом з немовлям надали першу медичну допомогу, а через 12 годин вона втекла, залишивши малюка на призволяще. Та лікарі зробили усе можливе, аби вивести немовля з небезпечного стану. Вона поступила до нас з низькою температурою, температура 35 градусів, ми її зігріли, але зараз вона активна і хоче жити. Ми взяли всі обстеження можливі в пологовому будинку, посіви, аналізи, ну і чекаємо результатів. Деякі маємо, деякі чекаємо. Породілля при собі не мала жодних документів, а медикам сказала, що родом Закарпаття. Жодних відмов від маляти не писала, натомість просто пішла по-англійськи. Зараз же за новонародженою принцесою доглядають її рятівники у білих халатах. Вчора ми після того, як жінка покинула стаціонар, повідомили органи опіки і поліцію про такий випадок. Сьогодні вони приходили, склали всі акти на покинуту дитину, які необхідні згідно чинного законодавства. І в майбутньому дитинка залежно від стану здоров'я або піде в дитячу лікарню, або буде переведена в сиротинець. Та у немовляти є всі шанси на щасливе майбутнє у повноцінній сім'ї. Адже дівчинка ще зовсім крихітна і абсолютно здорова. Її ж неня за законом має шанс впродовж 6 місяців схаменутися і забрати дівчинку сиротинця. Та от лише зозулі за своїми пташенятами не повертаються. Оксана Павлишин, Віталій Ільчишин. Правда тут. Порятунок екстремалів. Зійшла лавина, загубився в густому карпатському лісі або ж травмувався, їдучи на лижах. На поміч прийдуть львівські рятувальники. В засніжені дні надзвичайникам прибуває роботи, адже зимові розваги не завжди закінчуються веселощами, а можуть бути дуже небезпечними. Лижний сезон у розпалі. Зимові курорти переповнені відпочивальниками, та от лише на гірських схилах трапляється різне. Іноді активний відпочинок буває дуже небезпечним. До прикладу, нині 11 лижників і не підозрювали, чим може обернутися для них екстремальний спуск. Промідок пішов. Взяли. Раз, два, три, взяли. Троє невдало злетіли з гірської траси і сильно травмувалися. Двох з обмороженням евакуювали з підйомника, а ще п'ятьох накрило лавиною. Травмувався й інженер, коли ремонтував технічні неполадки. Та, на щастя, рятувальники завжди напоготові. Внаслідок сходження снігової лавини була пошкоджена черевна порожнина із вентиляцією органів. Увага, евакуація в лікарню буде зараз. Важкість стану потерпілих визначають кольором жовтим, червоним або чорним. Червоний – то несе травма, несе загрозу для життя на даний момент. Жовтий – це людина, яка об'єктивних ознак важкості загального стану не видно на момент первинного огляду. Але будь-який із тої категорії є умовно, бо в будь-який момент із транспортування, із інших травм внутрішніх, які ми не можемо візуалізувати, він може в будь-який момент перейти в червоний або в чорний.
Насамперед рятують травмованих з червоною позначкою, адже у цих потерпілих є загроза перейти у чорний колір. У цьому ж випадку залишиться хіба накрите тіло. Евакуюємо спочатку червоного, беремо, та людина може почекати. Виходимо до горіза. Спочатку рятувальники надавали потерпілим першу домедичну допомогу і лише тоді доставляли їх до підніжжя гори. Там на них вже чекали медики. Лікарі ж надавали вторинну меддопомогу та евакуювали травмованих до лікарні. З них було п'ятеро важких. Живі, слава Богу, були всі. Медична допомога була надана вчасно. Дуже було гарно відпрацьована домедична допомога рятувальниками безпосередньо на місці події. І тут уже надавалося вторинний огляд і допомога спеціалізована бригадами, медиками. Життя відпочивальників врятували й чотирилапі надзвичайники. Декільком спеціально навченим вівчаркам таки вдалося знайти всіх постраждалих від снігової лавини. Уран допомагав шукати потерпілих під лавиною. Він знайшов п'ятого потерпілого. Він винюхав під слоєм снігу запах потерпілого. Тобто він навчений на людину, шукати людей. Аби врятувати 11-тьох, доклали чимало зусиль. Та операцію «Порятунок» провели успішно. Працівник із колишнього комплексу «Плай» займався якимись своїми технічними роботами і травмував руку. Також шукали людей в горах, звозили потерпілого лижника, який травмувався різних характеру травм за допомогою АКІ. Також шукали людей, яких присипала лавина. На щастя, цього разу всі залишились живі. Втім, комусь такий відпочинок обійшовся чималими травмами та не надто приємними враженнями. Однак екстрим не завжди закінчується хеппі-ендом, тож будьте обачними на гірських схилах. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, «Правда тут». Бунт проти естрадної примадонни. На початку березня у Львівській опері запланували концерт Ірини Білик. Та от не всі львів'яни хочуть почути спів відомої української вокалістки. Активісти переконані, артистка має проросійські погляди. Тому висунули їй ряд вимог, за яких дозволять концерт у Львові. Не питай нічого, залиши тривоги. Просто будь зі мною поруч, інше ні до чого. Ані Лорак, Світлана Лобода, Макс Барських, Алексєєв. Чи приєднається до цього списку українських запроданців ще Ірина Білик? Концерт «Примадонни» мав би відбутися у Львівській опері 6 березня. Квитки на виступ активно розкуповують, та от лише сам концерт під великим питанням. Афіші про виступ Ірини Білик розташовані на кожному кроці. Та от не всі львів'яни будуть раді бачити її у своєму місті. Адже існує інформація, що Ірина Білик неодноразово виступала на території країни-агресора та в окупованому Криму. Тож, аби виступити у Львові, співачці доведеться визнати Росію агресором, а Крим – українською територією. Як відомо, минулоріч Ірина Білик відвідала святкування Філіпа Кіркорова у Кремлівському палаці та неодноразово бувала з виступами в анексованому Криму. Активісти ж кажуть, співачка зможе заспівати в опері, лише якщо публічно висловить свою громадянську позицію. Одні люди, громадяни України, в окопах захищають нашу державу від агресора, а інші, будучи при тому публічними особистостями, ось відвідують різні розважальні і культурні заходи, а деякі навіть гастролюють на території держави-агресора. Не то, що не допустити. Ми просимо її, співачку, скажи своїм чарівним ротом дві фрази. Росія – це окупант, і Донбас, і Крим окуповані росіянами. І співай собі своїм ротом скільки хочеш. І в них є де заробляти, в них ціла Україна є. Все-таки 40 мільйонів вдячних слухачів їх чекають. На двох стільцях сидіти дуже важко. Такі культурні конфлікти мали регулювати у депутатському корпусі міськради. Адже ще у квітні 2016-го міський голова підписав ухвалу про заборону виступів артистів з проросійськими поглядами. Та от лише ухвала на практиці ніяк не діє. Тож три сторони вимушені миритися самотужки. У Львівській опері ж намагалися врегулювати неприємний інцидент і пояснили продюсеру співачки, чого вимагають активісти. Продюсер Ірини Білик в телефонній розмові зі мною, він сказав, що в них є такий намір, і вони на найближчі дні, власне, запишуть це відеозвернення, і, власне, на цьому буде поставлено, скажімо, визначено і підтверджено, якби, громадська позиція, власне, Ірини Білик.
Тож всі в очікуванні публічного звернення співачки. А от якщо Ірина Білик таки не висловить свої політичні погляди, то протесту не оминути. В оперному театрі ж не заперечують, що у цьому випадку співачці доведеться шукати інше місце для виступу. Ми, тобто, абсолютно готові, скажімо, до кроків на відміну цього концерту, ну, з нашої сторони, та? А там організатор – це вже його питання, як він буде там, чи в іншому місці буде проводитися, чи… Продюсер «Примадонни» Олег Збарашчук телефоном відмовився коментувати будь-що з приводу концерту у Львові. Однак обіцяв найближчим часом висловити позицію співачки у соціальній мережі. Тож українці в очікуванні, чи стане на одну запроданку більше. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, «Правда тут». Мінімальна зарплатня зросла, тож час і комуналці дорожчати. Міські посадовці затвердили нові тарифи на утримання будинків та прибудинкових територій. В середньому квартплата зросте на 13% та усе залежатиме від місця розташування будинку. Підвищені ціни діятимуть вже із 1 березня, вартість яких ще комунальних послуг зросте, дізнавалися наші журналісти. З 1 березня на містян чекатимуть нові зміни. Не встигли жителі культурної столиці звикнути до одних тарифів на комунальні послуги, як тут мають готуватися до нових і не таких вже маленьких сум. Миколу вкрай обурюють не лише можливі зміни, але й нині чинні тарифи. Мовляв, грошей і так не вистачає, адже пенсії та зарплати дуже маленькі. Запевняє, таке незначне підняття суми виплат аж ніяк не повинно призводити до збільшення комуналки. Обіцяють, що це не приділ, що, каже, під тариф чекають нас. Ще далі підвищення. От. Так що тут вже буде не, кажуть, не можна буде порівнювати. Поки що на даний момент, мені здається, що можна ще терпіти, але більше вже, як кажуть, піднімати вже не можна тариф. А от Володимира ціни на комунальні послуги цілком влаштовують. Чоловік запевняє, менше тарифів, аніж зараз, ніяк бути не може. Оскільки тоді послуги стануть ще гіршими. Втім, львів'янин переконує, якість надання комунальних послуг можна було б покращити. Єдине, за що би хотілося краще, знаєте, це оскільки вони вимагають європейських тарифів, так би мовити, так, то щоб була європейська якість надання цих послуг. Це єдине зауваження і все. Поки що якість в нас трошки така українська, а тарифи трошки більше європейські. Про збільшення цін на послуги вже заявили і у «Львівтеплоенерго». Комунальники анонсували, що вже з квітня містяни платитимуть за гарячу воду і тепло трішки більше. У середньому за кип'яток доведеться віддавати до 87 гривень. На 64 гривні 10 копійок без ПДВ на теплову енергію і на гарячу воду. Це є з розрахунку сушками на 5 гривень 18 копійок на метр кубічний з ПДВ і без розрахунку сушки на 4 гривні 81 копійка з ПДВ. У Львівводоканалі також попереджають, вартість життєдайної вже з 1 березня зросте на декілька копійок. Десь орієнтовно на 8-11% зростуть послуги, мабуть, з березня. Точну дату будемо знати після офіційного затвердження постанови Нацкомісії. Орієнтовно до 14 гривень зростуть тарифи за 1 метр кубічний. Не заспокоюють і міські посадовці, які з настанням весни прогнозують і підняття квартплати. Кажуть, для комфорту мешканців будинків готові на все. Та що ж саме зміниться для містян, окрім ціни, не пояснюють. У середньому плата за утримання будинків та прибудинкових територій збільшиться від 6 до 25 гривень, залежно від площі житлового приміщення. Розрахунок кожної квартири відбувається окремо. То все залежить від площі, прибудинкової площі, території. По Львову 43 копійки буде. А в кожному районі це треба піднімати дані. Підвищити тарифи на комунальні послуги запропонували через підняття мінімальної заробітної плати. Зараз мінімалка становить 3700 гривень. Наталя Галецька, Василина Легка, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Небезпечний перевізник. Понад 2000 ліфтів у багатоповерхівках потребують ремонту. Адже вони відслужили більше 25 років, тож їхні деталі вже погано функціонують. Чому підйомники не відновлюють та скільки коштів потрібно на заміну ліфтів, дізнавалися наші журналісти. Юрій живе на 14-му поверсі та добиратися до свого житла чоловікові доволі часто доводиться пішки, адже ліфт працює, як йому заманеться. І часом його просто неможливо дочекатися. Юрій переконує, такі проблеми з'явилися, коли модернізували підйомник. Незадовільний стан, вони його міняли 3 місяці, мало того, і зараз він через день працює. І от ми ходимо пішки, ні дитину в садик завести, нічого.
і старі люди тут живуть, ну, взагалі завал. І ми платимо вже за той ліфт. У багатоповерхівці на вулиці Симоненка, 10, крім Юрія, живе ще чимало пенсіонерів, яким також доводиться рахувати сходинки дорогою до помешкання. У нас два ліфта, які працюють на даний час, ніякий. І піднімаємося, вон мій вражений порог серця, іду пішки. Я не знаю, чи вони його виключають, чи що, ну, то не робота. Та це не єдиний ліфт, якого можна не дочекатися або ж взагалі застрягти у ньому. У Львові заміни та модернізації потребують 2189 підйомників, а в місті є усього 2269 ліфтів. Тобто майже усі перевізники потрібно ремонтувати. На цей рік виділено 40 мільйонів гривень для проведення технічної експертизи, модернізації згідно програми ліфтів, ліфтового обладнання. Напевно, 95% потребує вже ремонту. Та от протягом тривалого періоду мови про оновлення ліфтів у місті навіть не йшлося. Чиновники та посадовці усе сподівалися, що проблема вирішиться сама собою. Мер Львова бідкається, що грошей у міському бюджеті на оновлення усіх кабін, як завжди, не вистачає. Втім, чому ж так довго тягнули із оновленням, так і не пояснив. Та незначну частину підйомників все ж обіцяє модернізувати цьогоріч. Тут, звичайно, велике навантаження буде лягати на Львівсвітло, наше комунальне підприємство, яке також має на балансі велику частину ліфтів, а ті інші організації, які займаються обслуговуванням, якщо будуть погано обслуговувати, просто ми заберемо в них цю функцію, перекинемо на Львівсвітло і все. До кінця цього року у місті планують відремонтувати 57 ліфтів. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Від крутих курок рятує життя. Легенева гіпертензія – рідкісне, невиліковне захворювання, через яке людина не може дихати вільно. Сьогодні на Львівщині проживає близько 40 осіб з таким діагнозом, а на лікування однієї людини щомісяця потрібно близько 100 тисяч гривень. Як допомогти таким людям? Далі в сюжеті. Боротьба за повітря. Для більшості українців такий вислів здається дивним, але для когось це реалії буття. Як жити, якщо кисень майже не потрапляє в легені, а кожен подих, про який здорова людина навіть не задумується, хворому на легеневу гіпертензію дається з надзусилля. Люди з цим захворюванням не можуть нормально ходити і дихати, бо їм для цього не вистачає повітря в легенях. Ми так порівнюємо, що просто не хай, якщо хоче людина здорова відчути це на собі, це просто вдягаєш пакет і ходиш. Це дуже важко, дуже важко дихати за рахунок того, що скорочуються, звужуються судинки в легенях, і тобто ти задихаєшся. Легенева гіпертензія – це рідкісне невиліковне захворювання. Через підвищення тиску в легеневій артерії людина не може дихати вільно. Зараз на Львівщині проживає близько 40 осіб з таким діагнозом. На лікування кожен з них в місяць потребує від 40 до 120 тисяч гривень. В Оксани ця недуга вроджена, але в багатьох хворих вона проявляється впродовж життя. Якщо ж виявити захворювання на ранній стадії, це дасть можливість призупинити прогресування хвороби. Якщо у людини є задишка, як мінімум, вона повинна звернутися до кардіолога і переконатися, що ця задишка не має серцево-судинного походження. А кардіолог 100% не пропустить легеневу гіпертензію. Медики кажуть, що з таким діагнозом на 1 мільйон народжується 20 людей, а їх лікування дуже дороге. Але кожен з нас може допомогти їм вижити. Для цього достатньо звичайного корка від пляшки. Пластмасові кришечки, які ми кожного дня викидаємо в смітник, можуть допомогти комусь вижити. Усе, що потрібно, скидати корки в спеціальні коробочки, які є у школах, лікарнях та райадміністраціях міста. Потім координатор акції «Корок життя» перетворить їх на гроші для хворих на легеневу гіпертензію. Раз, два, і три. Далі кришечки забирають на склад. Там їх сортують і передають на підприємство з переробки вторинної сировини. Виручені кошти з кожної тони перераховують благодійному фонду «Сестри Даліли» для того, щоб якнайшвидше придбати життєво необхідні ліки для хворих львів'ян. Як нам казали свого часу в облраді, це настільки рідкісна хвороба, що у вас мало пацієнтів. А оскільки у вас мало пацієнтів, ми не можемо виділяти на них гроші. Тому що їх замало, ми потім не відчитаємось.
відповідно, маємо якось допомагати. Завдяки кришечкам благодійники полегшили життя й Оксані. Раніше дівчина часто лягала в лікарню для того, щоб просто подихати киснем. Тепер все необхідне для цього є в неї вдома. Вилучені кошти придбати мені кисневий генератор, який мені дозволяє повноцінно лікуватися і кисневу терапію мати вдома вже. Їм важко дихати, тож вони борються за життя з кожним ковтком повітря. Тому перед тим, як викинути корок в смітник, згадайте про цих людей. Адже комусь звичайна кришечка може допомогти вижити. Оксана Павлишин, Юлія Янішевська, Юрій Кість. Правда тут. Свій Новий рік українці вже відсвяткували, а тепер веселяться на китайському. Вже сьомий рік поспіль до Львова з'їжджаються туристи з різних міст України, аби стати свідком чарівного дійства. Що підготував для нас символ цього року – жовтий собака? Дивіться далі. Новорічні веселощі в Україні вже відгриміли. Та от в азіатському світі все тільки почалося. Китайці відзначають Новий рік за місячним календарем, то чіткої дати святкування немає. Традиційно новорічні веселощі тривають 15 днів. Цьогоріч Джану довелося зустріти Новий рік у Львові. Однак він навіть вражений, адже насправді тут, в зовсім іншому куточку світу, його вітчизняне свято відзначають куди яскравіше, аніж вдома. Хлопець каже, китайській цивілізації понад 5 тисяч років, тож свят і традицій в його народу збереглось чимало. В жодній країні світу, напевне, немає стільки свят, як в Китаї. Китайський Новий рік вся сім'я має зустріти разом. Це перевід зібратися у теплому родинному колі, хоча б раз в рік. Найголовніша страва на новорічному столі – дзяодзі. Це щось схоже на ваші вареники. Існує легенда, що одного разу злий дух не завдав шкоди дитині, одягненій в червоне. Тому червоний вважається кольором захисту і боротьби зі злими силами. Під час святкування Нового року китайці намагаються і самі вбиратися в цей багатий відтінок та прикрашати ним будинки. Артур жив і працював в королівстві дракона 2,5 роки. Хлопець каже, насправді ж Новий рік у Китаї менш колоритний, аніж його описують. На півдні, де він мешкав, вже й немає такого традиційного святкування. Хоча це свято в них таки особливе. В основному все переважає червоний колір, ну, з елементами жовтого. Дракони – це в них на кожні свята, і особливо на Новий рік. Це взагалі символіка всього Китаю. Ось і, звісно, як ми називаємо китайські ліхтарі, як вони виглядають. Не ті, що запускають, а ті, що в паперові висять на будинках. У них є така традиція дарувати червоні конверти. Ну і в основному в цих конвертах гроші. У перший день прийдешнього року китайці збираються за святковою вечерею, пускають феєрверки і влаштовують гучні гуляння. Всією сім'єю спалюють бамбукові палички, адже переконані, це принесе щастя і удачу в новому році. А от пригощаються пельменями дзяодзи, рибою, солодощами та зацукрованими фруктами. Невід'ємним атрибутом китайського нового року є дракон. Цьогоріч дракони сходу завітали і на вулиці міста Лева. Окрім того, на центральній вулиці Львова встановили справжній рекорд – найбільший китайський іерогліф. Богдан декілька тижнів працював над виготовленням символа 2018 року. Це є подарунок Львову, подарунок на свято. І свято – це море емоцій, експрес, символ щастя, і добробуту, і злагоди. У Львові ж китайський Новий рік святкують вже всьоме. До столиці Галичини з'їжджаються гості не лише з різних куточків України, а й світу. Адже китайське дійство на старовинній Бруківці заворожує красою. Це цікаво, це гості мають можливість подивитися на Львів з інакшої сторони. Львів'яни мають можливість прийти, відпочити, насолодитися, дізнатися щось про чужу культуру, про інакшу, зовсім інакшу. Приїхали сюди з дівчатами, тому що нам дуже подобається китайська культура. І побачили тут дуже гарні ліхтарики. І чекаємо зараз на ходу драконів. Готуватися до Нового року китайці починають заздалегідь. Напередодні проводять генеральне прибирання в своїх оселях, однак східні народи вважають, очищати потрібно не лише дім, але й думки. Адже важливо позбутися всіх образ, тягот і поганих спогадів, аби з чистою душею увійти в прийдешній рік жовтої земляної собаки. Китайці святкують Новий рік за місячним календарем. Це така дата плаваюча, а по-друге, цей рік відрізняється тим, що це рік жовтої земляної собаки. Це прекрасна тварина, у якої найхарактерніші, найкращі, можна сказати, людяні такі
цінності – це доброта і відданість, а також дружба. В останній день китайського Нового року на вулицях запалюють червоні ліхтарі, носять намиста з мандаринів, влаштовують концерти, театральні вистави, пускають феєрверки. Під час вечері до столу подають рисові кульки із солодкою начинкою, які символізують надію на світле майбутнє. Оксана Павлишина, Григорій Сюськін, «Правда тут». Таким бачили цей тиждень на Львівщині наші журналісти. І дякую, що залишаєтеся із телеканалом «Правда тут». Бажаю вам добрих новин і хорошого настрою.